Свій черговий брифінг міський голова розпочав з обговорення про перспективи міста. Однією з таких є отримання коштів від Європейського банку реконструкції та розвитку на закупівлю нових тролейбусів. Наразі міська влада вже дійшла певних домовленостей з інвесторами. Рухаємося в напрямку отримання фінансування на заміну рухомого чи поповнення рухомого складу нашого тролейбусного управління новими тролейбусами. Ця програма ЄБРР анонсована, вона складає близько 100 мільйонів євро. Щоправда, 100 мільйонів чернівці не отримують, адже програма розподілена на декілька міст України. Окрім того, вдалося дійти домовленостей щодо виділення коштів на модернізацію систем теплопостачання. Нагадаємо, що спочатку такі роботи планувались лише щодо мікрорайону Руський, однак тепер модернізовуватимуть усю систему. Ці кошти, близько 16 мільйонів євро мова йде, ми готові модернізувати всі наші великі котельні, декілька з десяток малих котелень, замінити велику кількість аварійних магістралей. В рамках модернізації планують встановити близько 300 індивідуальних пунктів опалення та лічильників у багатоквартирних будинках міста. Окрім розмов про заплановане, не обминули й теми водоканалу. Наразі борг підприємства перед обленерго продовжує зростати і становить вже 63 мільйони гривень. Тому тепер кошти для погашення шукатимуть і в міському бюджеті. Водоканал є збитковим, і до того моменту, як будуть проведені заходи з модернізації обладнання, його треба підтримувати за рахунок бюджету, для того, щоб він мав можливість розраховуватися за електроенергію, щоб у нас не було проблем з постачанням води в місто. З пропозицією щодо виділення близько 6,5 мільйонів гривень на погашення заборгованості наглядова рада звертатиметься на черговій сесії міської ради. Іван Бочолинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».